Всім привіт! Передо мною відкрито календарне планування 7 клас мистецтво. Справа в тому, що дуже багато в нас національні традиції, народний рушник, народна вишиванка. Хочу вам розповісти про край, в якому я живу. Це є Закарпаття. І хочу вам провести таку дискусію про те, чому угорська мінта, вишиванка, ось така, має багато чого схожого з українською петриківським розписом, з українським гджелем. Ось, і давайте розглянемо історію Закарпаття і знайдемо відповіді, чому саме українським, закарпатським дівчатам некомфортно у вишивці, яка вишита хрестиком, і чому вони не вміють читати ті символи і не знають читати тот інформаційний код історичний. Ось. І давайте подивимося, чим відрізнялася чеська вишиванка, чеська сукня від угорської. І я би все ж таки зосередилася на вишиванці, яка була в мене. Ось така. Коли в садіку чи в школі казали, одягаємо вишиванку, то в мене була саме точнісінько така. От. У моєї мами теж була схожа така, оскільки в Мукачеві жили містяни, і містяни не носили вишиванки, в них був інший одяг, і то буде інша розмова. Але були майстрині, котрі вміли робити ось такі віночки. І давайте проаналізуємо, подивимося. І, до речі, і весілля, це є весільний костюм. Весільні костюми у нас були дуже схожі на білі. Вони були дуже схожі на сучасні. І то, якщо подивитися це свадібні вінчальні фотографії наших бабусь, то можна дізнатися, хто звідки, з якого краю. І про вишиванку дуже багато можна розповісти. Да? Тобто, це перед вами матю мінта, узор. Да? І ця картинка, то є Угорщина. І кожний куточок розповідає про те, які особливість вишиванки. Оце, напевно, румунка, оскільки я такого в нас не бачила. Знаємо, що чехи носили такі пишні юбки, сукні. І коли я одягала пишну сукню, і завжди моя мама шуткувала, ти що вдягнулася, як тоутка. Тоут – то є чех, їх так називали, і там чехи носили такі пишні, бачите, сукні. От. І в мене в моєму роду дуже багато австрійців, швабів, як їх називали, угорців. Ой, тому у нас інші смаки, інші вподобання. І наступному уроці я покажу, як малювати мінту, як робити ту мінту в фотошопі і зробити дизайн. Он тут бабуська робить дизайн своєї автівки. Ну, а ми з вами зробимо те ж саме, але в фотошопі, і зробимо дизайн одягу. Бачите? Так. Зараз я приближу і розкажу вам, чому саме так. Ось тут це гуцул, да? Або там верховенець, котрий пас худобу, воли або вівці. Ну, скоріше, це він волів пас. І в нього зовсім інакше. І в залежності від того, в якому гірському регіоні, або на низовині, або де жили, так і було. Така і була вишивка. Ось це українська. Ми бачимо, що не всюди був хрестиком вишитий. І хрестик характерний Польщі, там, де вони межували. Хоча це теж є польський узор. І подивіться, зверніть увагу на її сукню. І якщо ви подивитеся на російські платки, да, платки там ці,
Тобто дуже багато є спільного, і ми знаємо, що в Росії там їхні царі, якби їхній родовід був із від них дуже багато було в їхньому роду, і німців, і поляків, да? І знать не мала спільного із селянами. Селяни собі окремо жили, окремо одяг вишивали. Тут у нас, до речі, по селам у бабців дуже багато є подушок вишиваний, в принципі, такою же технікою і такими же, ну, схожими візерунками. І бачимо, що тут є як, якби елементи рішельє. Це ось ця біла, ну, якби рішельє, він француз, да, і він якби, ну, не скажемо, що запатентував, але заснував таку, таку вишивку. І бачимо, знаємо, да, що культури в нас перемінялися, як казати, уфейтувалися, файта то є родина, да, пересхрещувалися. Ось ми тут бачимо схему угорської карти, всередині ось це Угорщина, а тут по бокам це вже прилягаючі землі, які раніше належали до Австро-Угорської імперії, і врешті, після ухвалення Тріанонського договору, вони відійшли до інших країн, до Чехії, до Румунії, до Німеччини, там. Ось так. Але вишивка залишилася, генетичний код лишився, і хто пам'ятає свою історію, той знає, хто він є, і може впевнено планувати своє майбутнє. Ось тут карта Тріанонського договору. Бачимо, як розкололася Австро-Угорщина і куди відійшли, а потім ці частинки від Чехословакії, Румунії відійшли до, там, до Львівщини, Закарпаття і, ну, якби до України. Це вже після того, як був Радянський Союз розпався, і ми стали Україною, але вишивка залишилася. Але яким чином землі Австро-Угорщини перейшли до Радянського Союзу, хто знає історію, то Сталін сидів у Ялті ще з двома там політичними діячами, і Сталін взяв олівець і окреслив просто по карті і сказав, що ці землі мають перейти до нас. І його прямо так дословно прийняли, і таким чином ось Закарпаття не таке, да? І в них інша вишиванка. Знаємо свою історію, любімо свій край. Ой, кохаємося. І давайте знати свою історію. Все, з вами була Тимея Софілканич. Я більше ви можете дізнатися про мій канал і на YouTube, там ми малюємо, проєктуємо, а про мої замальовки і ескізи можна дізнатися і на сторінці Pinterest, і називається I'm Doing Good, тут я публікую дуже-дуже багато чого для вас цікавого. Все, дякую за увагу, буде ще багато цікавого. Все, цьом-цьом, па-па. Підписуйтеся, лайкайтеся, і я буду знати, що це вам цікаво, і ви будете завжди в курсі всіх подій, що є нового на моїй сторінці. Все, дякую, пока!